Увага, зникла людина. Розшукується самофал Андрій Миколаєвич, 69-го року народження. 7 червня о 8-й годині чоловік вийшов з відділення обласної лікарні, і з того часу його місце знаходження невідоме. Зріст 172 см, вага 58 кілограмів, був одягнений у темно-синю футболку, бежеві шорти. Тих, хто володіє інформацією про зниклого, просять звертатися за номерами, вказаними на екрані.